Свентошов – невелике містечко на заході Польщі, яке дуже добре знають військові. Передусім танкісти. Тут розташований один із трьох європейських центрів, де проводять навчання на леопардах. На бойових танках, які незабаром отримає Україна. За моєю спиною ви можете побачити три версії танків «Леопард-2». Найпершу модифікацію «Леопард-2А4», потім наступника, модернізований бундесвером «Леопард-2А5» і найновіший танк, який отримав наш навчальний центр – «Леопард-2ПЛ». Наразі у центрі тренуються польські військові. 14 екіпажів, по 4 людини в кожному. Середня тривалість навчання – 10 тижнів. Через два місяці наші учні будуть повністю готові працювати у складі бойового батальйону, незалежно від моделі. Танки дуже схожі, відрізняються лише деякі елементи, наприклад, приціли. Вони були модернізовані. У Свентошові повний цикл. Тут готують екіпажі та механіків, які обслуговуватимуть бойову техніку та озброєння. Гордість центру – спеціальні тренажери-симулятори. Тренажер дозволяє нам повністю підготувати військового до завдань, які він виконуватиме на реальній техніці. І це безпечніше – навчити солдата на тренажері перед тим, як він сяде у танк вагою 60 тонн. За даними ЗМІ, саме тут, у Свентошові, навчатимуть і українських військових. Офіційно цю інформацію поки ніхто не підтвердив. Утім, інструктори центру вже натякають, за потреби вони зможуть підготувати наших танкістів удвічі швидше. Коли ми говоримо про військових, які мали справу з пострадянськими танками, то для підготовки їх до роботи на машинах типу «Леопард» або «Абрамс» достатньо 10 тижнів. Якщо ми інтенсифікуємо навчання за рахунок часу інструкторів, за рахунок вихідних, ми зможемо за 5 тижнів навчити екіпажі працювати на техніці нового покоління. І це при тому, що різниця між танками пострадянського та західного зразків величезна. «Леопард» – це танк третього покоління. Його мобільність на різні місцевості набагато вища, ніж у танків російського типу. А це вже підрозділ Бундесверу у місті Аугусдорф, що у землі Північної Рейн-Вестфалія. На його озброєнні є «Леопарди» 2А6, ті самі танки, які німці пообіцяли надати Україні. Напередодні його відвідав новий міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, щоб подивитися, як працює бойова техніка. Покатався на танку і пояснив, чому Німеччина врешті-решт вирішила дати нам броню. Я ніколи не приховував, що я невеликий прихильник постачання зброї в зони бойових дій. Але у цьому випадку йдеться не про якийсь конфлікт. Ми маємо дуже агресивного нападника – Росію, яка атакує суверенну державу в Європі. І не лише ставить під сумнів її територіальну цілісність і суверенітет, але вбиває її. Завдання Німеччини – зробити все, щоб допомогти Україні вистояти в цій боротьбі. Офіційний Берлін передасть українському війську 14 таких машин орієнтовно до кінця березня. Німеччина, Польща, Норвегія, Іспанія, Канада та інші передати Україні «Леопарди» зголосилася низка держав. Хотіла і Бельгія, але не змогла, бо ця країна продала свої «Леопарди» компанії, що торгує зброєю. Ряди танків у величезному критому павільйоні. Ось вони, «Леопарди-1», що раніше стояли на озброєнні Бельгії. Років 8 тому уряд вирішив продати їх через неналежний технічний стан. І покупець знайшовся. Танки придбав Фредді Верслуйс, власник компанії, яка торгує зброєю. Ось ці знамениті «Леопарди», версія А. Вони виставлені на продаж. Звісно, у такому стані їх не можна використовувати на полі бою. Потрібна повна модернізація, перевірки системи керування вогнем, багато роботи. Танки нікого не цікавили, аж поки Росія не почала повномасштабну війну проти України. Тоді уряд Бельгії захотів викупити їх назад, але не влаштувала ціна. Ми продали ці танки за ціною від 10 до 15 тисяч євро за одиницю, оскільки вони були в неробочому стані. Ніщо не заважає нам їх викупити, але вони не діючі. Окрім того, ми не збираємося викуповувати їх за невиправданими цінами у компаній, які роблять невиправдану маржу. Кілька місяців тому нам назвали ціну 500 тисяч євро за одиницю. Пан Верслуй стверджує, що міністр оборони перебільшує. Наразі він веде переговори з представниками інших держав, які теж хочуть придбати та модернізувати його «Леопарди» для України. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.